Беркут нікого не приховує, що вони ходять в балаклавах, тому що ну, комусь стидно, комусь не знаю, може хтось поїде в ДНР воювати. Хоча знову ж таки, от, ну, серед Беркута багато хто воював. Я ж пам'ятаю, в батальйоні Донбас був беркутовець, пам'ятаю, Дніпровський той, що загинув під час одної з перших танкових атак російських військ. Слава Богу, слава Україні! Майдан продовжується, він виступив за духовні національні цінності українського народу, які завжди імперія і Австро-Угорська, і російська глушила. І зараз домінує конституційний нігілізм. Нігілізм – це те, що повністю ігнорують Конституцію. Говорять, що має бути верховенство закону, а на самому ділі має бути верховенство права. Чим керуватись повинна і поліція. І зараз на Майдані Майдан був Майданом гідності. І ніхто не дозволить.